Гучними оваціями закінчилось у другому читанні голосування Верховної Ради за медичну реформу. 240 голосів за. Минуло 3 місяці. Ужгородські лікарі первинки кажуть, старт пішов, тож робота триває. У нас вже приписна кампанія триває вже більше як півроку. Кожен лікар, котрий хоче мати кількість населення і мати гідну заробітну плату, він все ж таки проводить вже інформаційну роботу. Ми зробили кроки, ми відремонтували амбулаторії загальної практики сімейної медицини по місту, зробили все ж таки нормальне робоче місце для сімейного лікаря, це ж так і для пацієнта. Наразі закуповується програма ліцензована, яку пропонує нам міністерство. Кожен лікар має отримати електронний підпис. Готуються декларації. Окрім звичних фонендоскопів та купи паперів, на столі медиків будуть комп'ютери. Вся робота вже найближчим часом проводитиметься в електронному режимі. Пані Алла працює сімейником вже 26 років. Однак жінка каже, роботу з комп'ютером освоїла. А реформи не боїться, а навпаки – чекає. Реформа дуже потрібна. Чому? В першу чергу потрібний електронний реєстр пацієнта і зв'язок, щоб всі діагнози, чим хворіє дана людина, було зафіксовано на електронній карті пацієнта. Наразі всі лікарі на стадії навчання, всі освоюються, адже днями отримали відповідну техніку для роботи. Лікарі переконують, готові до роботи по-новому. Приміщень в Ужгороді наразі вистачає. Амбулаторії оснащені всім необхідним. І днями вже обіцяють висвітлення онлайн-інформації про кожного лікаря первинки. Ми все ж таки в засобах масової інформації в інтернеті презентуємо своїх сімейних лікарів центру із короткою їхньою біографією. І кожен пацієнт, і кожен житель міста може вибрати собі лікаря. Перші півроку запускаються заклади, які готові, тому що ми маємо розуміти, всюди є людський фактор. Десь є готові лікарі, десь є готові громади, котрі оснастять тих лікарів всім необхідним для роботи. Десь буде цей процес все ж таки тормозитися і трошки пізніше війде в силу, але до кінця року це має бути 100% всі мати укладені угоди із лікарями. Максимальна кількість пацієнтів на одного лікаря – 2000 осіб. І приступити до повноцінної роботи по-новому обіцяють до кінця квітня.